А на Буковині замість школи – суцільне згарище. У місті Вижниця вночі зайнялася триповерхова столітня будівля. Пожежа почалася з даху школи. Вогонь стрімко поширився дерев'яними перекриттями до першого поверху. Гасили полум'я 6 годин. У закладі навчалася 1000 учнів. Наразі в менших учнів неочікувані канікули на тиждень. А старші відвідуватимуть сусідні школи. На відновлення будівлі виділили близько 500 000 гривень. Та остаточні збитки ще підраховують, які шукають причини займання. Ми сьогодні спасли перший етаж, другий етаж і 95% в третього етажа школи. Вигоріло всього лише 2 кабінети і 1 кладова бібліотеки. Здання нам все-таки вдалося спасти, за виключенням перекриття.